Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Чи можливо змінити те, що відбувається у вашому житті, особливо, якщо вам це не подобається? І чому саме з вами такі стаються історії? Тож, до нашої студії ми запросили гостю, яка знає відповіді на ці, на інші питання. Це Ольга Славна, психологиня, психотехнологиня, гіпнотерапевтка, і ще багато різного чого про вас можна говорити. Ми знаємо, що ви можете змінювати долі людей, так, якщо насправді ця доля склалася не так, як вони хотіли би. Отож, раді вас бачити. Добрий день, пані Олю. Будемо говорити про те, що можна зробити і що можна зробити нашими зусиллями. Отож, якщо так багато випробувань випало на нас, то з чим це пов'язано, на вашу думку? На думку вас, як експертки, як психологині, яка вже давно з цим зіштовхується? Ну так, ви говорите про те, що чи можемо ми змінювати. Дійсно, ще навіть декілька років, можливо, десь 5-10 років назад, в нас було нібито запрограмована генетична пам'ять, реінкарнаційна пам'ять. Відразу хотіла говорити такий момент, що я традиційний психолог, але трошки нетрадиційний. Тобто я знаю, як побудований наш організм, наш мозок, наша підсвідомість, наша нервова система, але я оперую ще трошки більш як гіпнотерапевт, реінкарнаціолог та регресолог, оперую ще іншими поняттями. Тому ще 5-10 років назад ми розуміли, що якщо доля у людини складається так, то моя задача була просто допомагати проживати якось людині те, що з нею складається. Ті ситуації, які виникають з нею, з людьми, там, в суспільстві. Але на зараз дійсно вже так ми можемо пробудовувати нову реальність. Знаєте, так дуже страшно це звучить, тому що ми раніше думали, що от заплановано, і ваш шлях обраний, ви йдете по ньому, і навряд чи зможете щось змінити. Від вас мало що залежить. А тепер виходить, що це трошки не так. Знаєте, тут двояко. У мене такий двоякий підхід в цьому. З одного боку, з точки сьогодні, зараз, от як ми зараз з вами, в нас є, от я кажу, показую таку точку, і надалі в нас є цілий такий спектр великий альтернативних реальностей. Тобто але кожного дня ми з вами встаємо зранку і ми робимо якісь вибори. Ми думаємо, ми встаємо чи о 6-й, чи о 7-й. Ми снідаємо чи цю їжу. Ми обираємо чи цю людину у своє життя. І від цього залежить, яке подальше життя в нас буде. Тобто, з одного боку, в нас є багато альтернативних реальностей. Їх, можливо, мільйон. Але є рамка, їх мільйон. І якщо якась є на нас, на оцю людську одиницю, на оцю гарну людську одиницю, є якісь задачі на це життя, то вони потрапляють все одно в оцей мільйон реальностей, які очікують. Все залежить саме від нашого вибору, виходить так. І як цей вибір може вплинути на подальші події? Також можливо. Одне чіпляється за інше. Олю, а скажіть, будь ласка, чи ви використовуєте якісь спеціальні методи, спеціалізовану техніку, яка допомагає розібратися людині з тим, що відбувається з нею тут і зараз? Таке складне питання, тому що дуже багато методик, яких використовую. Але це вже під запит людини. Тобто приходить людина, я її бачу, це нібито вже таке на рівні відчуттів, скануєш, і ти розумієш. Часто дуже запитують, чи ти навчаєш, чи ти будеш навчати. Але поки що не знаю, тому що я не можу навчити бути собою. А воно якось так пробудовується, всі техніки всередині, що ти бачиш людину і розумієш, є такий запит, окей, тоді ми працюємо так, щоб отримати результат якомога швидше, той найкращий, який бажаєш. Чи є практики, які докорінно змінюють людину? Чи ви такими практиками володієте? І чи можете справді змінити те, що їй зовсім не подобається? От буває так, от стала людина на шлях, і на цьому шляху дуже багато перепон, дуже багато невдач, і вони супроводжують одна за одною. І людина не може зрозуміти, що зі мною не так. Можливо, щось відбувається через мою волю, а можливо, щось десь ззовні. Угу. Ну, якщо так підходити, дивитися, то всі мої практики, і ті, які дієві, ті, які максимально швидко дають результати, дають, це ті всі практики, які працюють, я з ними працюю на рівні підсвідомості. Зачасту людині не зрозуміло, що ми робимо, як це все відбувається. Кажу, ти просто дозволь, от ти довірився і просто дозволь мені робити мою роботу. І другу частину питання скажіть ще раз. Бо я... Насправді, хотілося б дізнатися з приводу того, як це працює на кожній людині. Хто готовий до таких випробувань? Хто готовий змінювати щось, особливо, якщо це справді такі вервечки вже йдуть? Одна,
погана, інша, новини погані, наприклад, дії не ті, щось стається в житті, ну зовсім не те, чого очікувалося і чого хотілося. Ну, це, по-перше, мої клієнти – це люди свідомі, які готові зустрітися з собою, обов'язково зустрітися з якимись стражданнями, з внутрішнім болем, бо ніколи трансформації вони не йдуть на такі якісь радості, ейфорії. Це треба зараз... пережити. Треба пережити. Але розуміючи, що нас з вами ніхто не карає, так десь звідки хтось, коли кажуть, на мене це ж за що? Ні, для чого? Для чого? Щоб що? Щоб чому я навчилася? Щоб якою я стала? Щоб що я зрозуміла? Особливо, коли це якийсь повторювальний такий сценарій, людина йде по одному колу в те саме. Я кажу, стоп, давай просто стоп. Тобто ти йдеш, і ти якийсь не проходиш життєвий урок просто. Давай розберемося на цьому. А насправді це працює, це дуже дієво. І коли людина розуміє, що справді не так буває, не так все просто, і треба десь на якомусь моменті зупинитись і подумати, а що ж не так? І, можливо, в якийсь момент ви зрозумієте. І ось та істина, коли відкривається, починаються зміни. Так, і людина так. вже вирішує інші ситуації, вже не ті, які повторювалися, і які давали негативний досвід, а вже пройшовши його і побачивши інший урок. Ви написали ось таку, розробили таку чудову книгу. Це насправді не зовсім книга, це такий планер на сьогодні, так, на завтра і на післязавтра. Розкажіть трошки про нього і що там особливого? Це планер, це дійсно, з одного боку, це нібито такий щоденник тим, як користуватися можна в сьогоденні, кожного дня. Але якщо коротенько історію його створення. По-перше, я ще й до всіх цих регалій провідник у грі «Ліла». Це така психологічна трансформаційна гра «Ліла», і вона такий трошки як експеримент, ніби граємо в життя. Беремо якийсь запит, це не буду сьогодні про це розповідати багато, беремо якийсь запит і пропрацьовуємо приблизно за 3 години ми якийсь, скажімо так, 3 години працювання в цій грі, вони відображають десь 3 місяці терапії зі мною як з психологом. Ну, але це вже ж кому як що підходить. І коли ця гра з'явилася в моєму арсеналі, я подумала, не знаю, от до мене я взагалі завжди життю кажу так. От приходить якась ідея, я кажу так, не знаю, вийде, не вийде, потім побачимо, потім розберемося. Бо нам енергія вся дається у вигляді цих ідей. І ця гра в мене була, і прийшла ідея створити курс, місячний курс «Життя як гра», щоб ми там онлайн, збираються люди, групою, працюємо з ним. На цей курс до мене прийшла моя подруга. І це для мене так завжди, ну так, трепетно, коли приходять мої близькі, давнішні, ще подруга дитинства. І вона виявилася, спостерігала за мною останні 3 роки. І от пройшов цей курс, в неї якісь відбулись зміни, їй сподобалось, як в неї в житті. І вона мені телефонує, каже, слухай, давай на основі твого курсу, на основі цієї гри створимо планер до нового року. Хочеш? Кажу, так, не знаю, що буде, так, все створюємо. І просто що хотілося зауважити ще в цьому, що ми в цей планер закладено. Я думала, що я так живу, як нібито по наїтію. Ну так мені серце сьогодні підказало, ми робимо це, потім це. А вона каже: стоп, а ти ж дуже циклічна. А давай, я кажу, я спостерігала за тобою останні 3 роки. І ти дуже циклічно живеш, працюєш ну, в своїй праці. І вона каже: давай все це твоє авторські всі методики закладемо туди. Бо там закладено на сьогодні все, що можна, моє авторське. Ага, ось воно як, то можна показати. Так, з вашого дозволу. Так, звісно, ага. Можна показувати. Ну, тоді ми покажемо, як це виглядає. Називається цей планер «Життя як гра». І не дарма, мабуть, ви назвали саме так. Так. А чому? Розкажіть. Ну, я і своїм клієнтам, в мене підхід такий, що життя я прошу сприймати ніби як гру. І ми йдемо по рівням. Так буде легше? Так буде легше. Сьогодні в нас рівень такий, ми прийшли, і ми навчаємось на цьому рівні таким якимсь урокам. А от у моїх айпадах. Ага, Олечка, дивіться, тут що на тут є, це ваші вже. Ну, я не буду так дуже, я просто перегляну, ось видно, що ви ним користуєтеся, так, дуже гарно оформлений. Просто хотілося б показати, звичайно, я не можу особисто тут показувати, але може тут є в подальшому видно, так, що тут нічого не написано ніби особистого. Так, от давайте тут липень. У нас зупинимось на вже на такому місяці, ось що тут є. Кидай кубик, тут написано, отримуй підказку від Гриліла. Тобто треба ще кинути кубік, так? Так, до цього планера є створений телеграм-канал.
окремий, де є ще інформація, мої відеопояснення до всього-всього. І де там є і кубики, там кидають, там... Угу. Тобто це ціла така, справді, гра, кидаєш кубик, і не дарма в тебе виходить якась цифра, і ти потім керуєшся саме тою цифрою. Отримуєш підказку. Угу. Угу. І для кожного це буде щось своє. Кожного понеділка в мене виходить пост, щедрий понеділок, з метафоричною картою. Тут закладено теж кожного понеділка метафорична карта, якась така, якої не було ще ніколи в Інстаграмі. Кожен може побачити щось своє і прочитати саме ту картину, яка притаманна йому. Тільки для себе. Ось так. Так, це дуже класно, що тут все на світі є. Ми бачимо, що тут, окрім вашої роботи, тут ще буде, і ось тут подивіться, а що ж тут у нас в жовтні? Поглянь на оцю карту. Ну, таке кохання тут, я не знаю. Але може, хтось побачив. Але хтось побачив, хтось не побачив. Бачите, ось так буває в житті. Це ж про вас, це ваша підсвідомість, тільки що видала. Це такий, я побачила. Таку відповідь. Ось такий планер є. Ну, Оль, ви знаєте, він настільки приємний, що кожній людині, яка його відкриє, подивиться і почне працювати на навіть якщо це буде не так вже за грою, але треба за грою, за правилами, тому що саме тоді буде результат, я так розумію, і результат змін. Але так. Мені дивно ще одне, ось життя як гра. Ми пам'ятаємо тих психологів, які підтримували саме цю позицію, саме ту лінію. І Ерік Бьорн, який прописав і дуже багато про це говорив, що життя повинно бути як гра. Він, мабуть, теж один з провідних психологів, який обрав саме такий шлях – побачити себе у грі. І, мабуть, тут теж якось чимось пов'язано. Так, Ерік Бьорн, дуже ним захоплююся. В нього трошки підхід був, він показував більш людську гру з маніпулятивної точки зору. Як люди іноді в свої ігри затягують інших, створюють свої ігри. Так, а тут в нас підхід. Ну, тут теж життя, той підхід затягувати в свої ігри, він ніколи не піде, він буде завжди, тому що так буде жити, просто нам не цікаво, коли ми не будемо створювати. А тут саме підхід створити своє життя як гру і грати в своє життя особисте. Не в чиєсь, не дивитися хтось як зробив, мати свої цілі, свою мету, свій шлях. Оце таке посилання, такий якби меседж цим планером, ну і взагалі моєю роботою. Оль, знаєте, коли ми зараз переживаємо такі величезні зміни, трансформації, які відбуваються в суспільстві, ми взагалі бачимо, що не лише в Україні ці зміни відбуваються, це стосується взагалі усього соціуму. І ми можемо зробити висновки, мабуть, що треба змінюватися. Якщо ми не будемо змінювати нічого в собі, то ми так само будемо впадати ось саме в ті регресивні ситуації, які з нами трапляються. З приводу України, справді, глобальне питання, але хотілося б запитати вас, як людину, яка відчуває, от ви на підсвідомості працюєте, багато з цим знайомі, що з Україною зараз відбувається? І кожен з нас, от як частинка цієї великої країни, що ми можемо зробити для того, щоб було інакше? Ну, будемо чесними, коли вже минув майже рік, і коли розглядала багато ситуацій, коли приходили клієнти з цими ситуаціями, то майже в кожному, 99,9% в оцьому, що трапилося, було щось таке, що людям було потрібно. І на зараз, нещодавно з дівчатами з групою був інтенсив, де я кажу, а давайте зараз ми з вами захочемо, це ж як колективне безсознательне, от коли ми підсвідомо всі об'єднуємося, хтось мріяв десь жити за кордоном, хтось мріяв стати якимось таким героєм, хтось ще мріяв якось відобразити свою діяльність. І так склалося, і мені люди говорять, так я не так хотів чи хотіла. Кажу, тебе ж не запитують, як ти. Як? Просто забажав, ти забажала, і твої мрії здійснюються. То я на зараз кажу, давайте замріємо тепер, наприклад, хто живе жінки за кордоном, зустрітися, об'єднатися з чоловіком, мріяти там з сім'єю, поїхати кудись, коли зараз чоловіків. Ну, тобто зараз ми своєю колективною підсвідомістю теж можемо створити. Але для цього нам потрібно зрозуміти, що... Ненависть і любов – це одна і та сама емоція. Вона всередині нас відображає одну і ту ж реакцію. Нам здається, що ми відчуваємо щось різне, але емоційна всередині реакція, вона однакова. Тому до цієї події я пропоную відчувати скуку і пустоту, але задаватися своїми цілями, своїми мріями і своїм шляхом, своїм життям і починати його пробудовувати. Але ж воно пов'язано з країною, тобто це так все треба як павутинкою нам зробити. Але дуже складно, таку пропонуєте складну методику, можливо, вона не для всіх буде зрозуміла одразу. Бо тому треба... вони затягнулися нас надовго. Так, і це треба, мабуть, пришвидшувати швидкими змінами.
Скоріше так. Так. Оль, знаєте, от справді, коли починаєш замислюватися і так глобально вже дивитися на це питання, розумієш, що не так все просто і, мабуть, було таке пов'язано щось, щоб справді виходили саме такі ситуації. Але зараз ми бачимо, що така трансформація призводить до об'єднання суспільства, до таких великих цілей, яких раніше не було. І якби ми і далі вже йшли таким шляхом, то справді Україна була би сильною і могутньою. Вона дуже потужна країна, і ми бачимо наших людей. І мені довелось теж трошки пожити за кордоном. Я зрозуміла, що наші люди, вони дуже відрізняються. Українці – це дуже потужна, сильна нація. І якщо ми чогось захочемо, то ми цього досягнемо. Генетично ми багато настраждалися. І якраз оті страждання, мабуть, і створювали отой захисний бар'єр, який формується і з часом може бути щитом. І таким дуже міцним і потужним. Дуже сподіваємося, що так і буде. Оль, наостанок хочеться почути від вас побажання, рекомендації, можливо, як користуватися такими планерами, чи іншими, чи взагалі тим, що дається вам на кожен день. Ви сказали таке гарне слово «користуватися», то я побажала всім українцям користуватися моментом життя. От сьогодні ми живемо і просто жити, тому що життя любить, коли його живуть. Коли не витрачають на щось, а коли на себе і на життя, на своїх близьких, на своїх рідних. Ми не знаємо, що буде завтра. Але я пропоную вже сьогодні, не дивлячись на події, просто жити. Жити яскраво, жити зі смаком, відчувати аромат життя і насолоджуватися ним. Ольга Славна сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо, що ви прийшли, що дали стільки багато цінних рекомендацій. Вони справді важливі для нас, для кожного українця. І треба користуватися і робити те, що ми можемо, і може трошки навіть більше. І так. Саме тоді будуть зміни. Так, дякую вам. Зустрінемося за декілька хвилин.